скликати позачергову сесію Виноградівської районної ради на 26 серпня 2014 року з порядком денним про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами село Шаланки Виноградівського району контур 327. Земельна ділянка передбачається для розміщення будівництва та експлуатації обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Вартість земельної ділянки 10 мільйонів 35 979 гривень. Така поспішність викликає дуже серйозну тривогу. На мій погляд, це бажання застовбити ділянку і потім продати цю ділянку якомога найдорожче. Я для себе зробив висновок, що ця справа, ну, для мене принаймні, не ясна. Тому я утримаюся від голосування. Сонячні електростанції на 60 гектарів. За що чула би вся Україна? Вся Європа на нас могла би подивитися з цим нашим започаткуванням. На жаль, третій місяць від травня місяця це все блокується одною єдиною командою на чолі із головою районної ради, яка на сьогоднішній час любими методами старається вийти із цього, щоб прийняти грошову оцінку, затвердити грошову оцінку, щоб ми в цьому проєкті могли далі рухатися. Проєкт інвестиційний, який міг би принести селу Шаланки 300 тисяч гривень в рік, 24 робочі міста, розширення інфраструктури і можливість знайти в селі реальну фірму, реального спонсора для розвитку села Шаланки. Не дивлячись на те, що наш голова районної ради перший вибіг у нас на Майдан і кричав банду геть, жити по-новому і все остальне, він залишився в кріслі, отримує зарплату, йому не треба інвестиції, він з району нормально отримує зарплату. Більше того, він є людина, яка сьогодні особисто своїм виступом розкачала ситуацію таким чином, щоб люди не проголосували і закласти їм в голови сумніви щодо доцільності проведення будь-яких інвестицій у Виноградівський район.